У Дніпрі маршрутка протаранила багатотонну фуру. Аварія сталася на проспекті Слобожанському. За однією з версій патрульних, водій маршрутки хотів уникнути зіткнення з іншим авто, але маневр не був вдалим, і він врізався у фуру, що їхала попереду. Удар хоч і був не надто великої сили, але в результаті зіткнення постраждали 5 людей. Їх госпіталізували із забоями. Поки на місце аварії їхали слідчі, на в'їзді у місто утворилася серйозна тягучка.